Не шукайте минулого. Минуле вже скінчилося, яким би барвистим воно не здавалося. Не шукайте майбутнього, воно ще не розпочалося. Відчуйте ваготу теперішнього, цієї миті. І тоді обов'язково почуєте мою музику. Музику землі і неба. Музику, в якій твоя, моя, наша доля. Я щиро вітаю всіх шанувальників української пісні. Всіх, хто зібрався біля екранів своїх телевізорів, аби почути мою пісенну сповідь. Мою пісенну молитву. Накупала в темному лісі папороть цвіте. В ніч на Івана, в ніч накупала, хто зірве квітку, диво скарб знайде. Кохання квітка, як зірка ясна, якщо ти любиш, вона горить, горить. Якщо ти любиш, вона не гасне. Зорить крізь марево століть. Думаю, що ви всі здогадалися, що сьогодні наша зустріч буде нетрадиційною, адже на нашій сповіді присутні родина, сім'я, брат і сестра. Люди мрії, люди здійснення мрії багатьох. Люди, котрі поклали за мету своєї долі вище всього нести пісню. Пісню, пісню і пісню. Я думаю, що для дуже багатьох мільйонів глядачів не загадкові ці обличчя. Любов і Віктор Анісімове. Я впевнений, що в той час, коли був Великий Радянський Союз, впізнавали Анісімових не тільки на Україні, впізнавали по всьому Радянському Союзу, впізнавали в тодішній ще Німецькій Демократичній Республіці з їхньою візитівкою, адже їхня візитівка була пісня «Їду до діда в Ізраїль». А Люба зараз співає «Ізраїль», до речі, я вже, так ми десь білою ниткою проводимо на нашій сповіді все-таки джерело пісень, джерело коріння людського. І я знаю, що у вас в генетиці, так склалася доля, що переплітається дуже багато, особисто у вас, не кажучи вже за ваших дітей, дуже багато різних національностей. Дідусь у вас був хто? Француз. Француз. Як звати? Він коли їхав через Польщу, там він побачив таку дуже гарну дівчину і закохався, і там і залишився. І от тобто мама – це та, коріння нашої мами. Коріння по лінії мами. Да. Мама у нас є Ніна Казімірівна. А батько росіянин, Сєверна Русь. І Карелія. Батько там народився в Карелії, Сєверна Русь. Ви знаєте, я так хотів розпочати з цієї російськомовної пісні по генетиці їхнього батька, що їду в деревню к діду. Так. Отож, згадаємо, згадаємо Анісімових і 20 років тому. З того все починався. Їхній творчий шлях, їхні визнання. Знову спори, де студенту віддохнуть. І кого-то манять гори, кто-то держит к морю путь. Всі друзі на юг поїдуть, ну а я наоборот. Я поїду в гості к діду, що на севері живе. А я поїду в деревню к деду, в деревню к деду, поеду я, а я поеду в деревню к деду, в деревню к деду. Поеду я, кара-ка-ка-ри-ко-ко-ко, кара-ка-ка-ка-ри-ко-ко. Подивіться, оця дитячина, вона через. Ну, я думаю, що, власне, згадали, і раз ми вже почали продовження джерела, ну, прийдеться вам зараз заспівати на їдиші чи на євріті? Легка.
Да, но сьогодні ми как бы виконуємо всі замовлення, так? Давай это. Ала тумбала тумбала лайка, тумбала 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 лай. Шпильбала лайка, тумбала лайка, шпильбала лайка, тумбала ла. Мейдл, мейдл, хвилбайдеш фриген, вускін ваксен, ваксен рейген, вускін бренен, і не то вхерен, вускін бейкен, венеров трерн. Тумбала, тумбала, тумбала лайка, тумбала, тумбала, тумбала лай. Шпильбала лайка, тумбала лайка, шпильбала лайка, тумбала ла. Я думаю, що, ну, власне, зараз музика навіяла нас на наше з вами пісенне джерело. І от повертаючись до батьківської пісні, до пісенного джерела, де родилося пісенне джерело брата і сестри? Як воно вирвалося? Адже ви вирвались буревієм, ви не ввійшли так повільною, впевненою ходою. Ви буревій, ви вийшли, заспівали образ студентів в образі... От такої інтригуючої, дуже прекрасної жінки. Я, до речі, видам тайну, скажу, перше за всі роки. Люба, я не знаю, ти мені дуже-дуже подобаєшся як жінка. Кажіть. Ти вір, не вір, а воно так і є. Ти знаєш, я коли бачив, до речі, наша перша зустріч, любі друзі, з Анісією, як з людьми, трапилася не в ті веселі хвилини, коли були, а це був день похорон Назарія Яремчука. Я пам'ятаю, Віктор з Любою приїхали, я організовував якраз ті похорони. І так трапилося, що вже столи всі були переповнені. І я кажу, Віть, Люба, трішечки почекайте, і зараз отут, де родина, сядете вже з родиною і з близькими людьми. І от ми сіли були до столу, пам'ятаєте, в ту хвилину, от, на дворі під грушкою, і... Пішло перше таке спілкування. Ви знаєте, знову ж, чим можна взяти людину за живе? Щирістю, яка лунала з уст Віктора більше. Люба тоді була такі, все-таки більше пригнічена. От, а коли говорили вже про пам'ять, про Назарія, а тоді тільки про це розмови були, про інше розмов не було, то Вітя сказав, каже, ви знаєте, каже, я дійсно жалію, що я дуже мало проїхав з Назарієм в спільних концертах, каже. Тому що я зрозумів, що його тепер буде бракувати на нашій естраді, на нашій землі. Це була наша перша зустріч, яка перелилася в спільну співпрацю, в спільні пісні. І для мене дійсно дуже багато відкривається на нашій сповіді. Я дякую Богу за ту думку, що сповідь пройшла. Тому що для мене, як і для вас всіх, відкрилися Анісімови сьогодні з їхньою родослівною такою, довгою, довгою, багатою, а переплетіння крові, переплетіння нації. Треба сказати, що коли ми з'явилися на сцені, з'явилися по телебаченню, ми вже мали досвід, тому що батько і мати дуже, вони саме батько військовий, мати вчителька, але ж в нашій сім'ї всі дуже любили співати, і бабусі, і дідусі, і, ну, це не були професіонали. Це були люди, які там збиралися і співали саме для себе. І коли ми народились, і коли ми були ще маленькими, ми також дуже любили співати, грати на інструментах, там вдома фортепіано було у нас. І коли ми вже з'явилися, то ми вже мали досвід, тому що колись в самому такому маленькому віці ми співали на сцені. І почали співати, коли мені було саме 5 років. І вже коли мені було 20, то я вже мав досвід, я вже 15 років співав на сцені, співав для на різних там, і в школі співав, і співав на різних там... У батька там, військових, частинах. А перше признання від Кіля? Ну, де воно було? Вітя перше. Він завоював першу премію в Одесі. В Одесі табір «Молода гвардія». Це був так, майже ну, багато років тому, і був конкурс, пісенний конкурс. І там нас запитали, хто співає. Ну, я перший. Орлята учаться літати. Я співав цю пісню. І я пам'ятаю, що тоді я був дуже маленький, і коли там знімали цю пісню, то робили так, що мене ставили на кирпичики,
щоб я там підходив до зрісту, там, до других там, дітей. І я солірував цю пісню. І мене ставили на кирпичики, я співав, і оце була перший такий. Приїхав, стільки призів, фотоапарат та все. Я думаю, о, так це ж гарно співати, все дарую, там все. Думаю, що ж собі не поспівати, давай теж співати. А в якому році Анісіми стали заслуженими? У 88-му, мабуть, так. Мабуть, ну, так. Любі було тоді десь 23. 23 роки. Оце той дар Божий нести пісню, і вони давним-давно народні. Шкода, що так час минає, що минаються дуже скоро в Україні наші президенти, але немає відчуття в їх оточенні, що ці люди, раз їх сприймає народ, раз вони можуть в цей час давати касові концерти, досить скрутний час, економічний, і люди купують квитки, і йдуть слухати, аплодувати Анісімовим, то вони вже народні. Тому, які б там не говорили, заслужені чи не заслужені, ви є народні від народу, ви є народні від Бога. Тому я думаю, що не мене і десь пару місяців з дня нашої передачі, я впевнений, ви станете народними від президента, тому що дар Божий нічим не перекриєш, так само, як не перекриєш вашу душу, вашу пісню. Ти ще юна така, ти ще юний такий,
ти найкраща для мене і досі. Доля Назарія. Ми з Назарієм записали колись пісню, яка мала назву «Спогади і мрії». Єдина пісня, яку Назарій співав. Ну, він... ні з ким він не співав разом. Разом з нами заспівав цю пісню «Спогади і мрії», так. Була така пісня. І а Павло? Павло Дворський, ми співали пісню. А, до речі, пісня Павла Дворського. Яка? Стали як роки липи і клени, верби сплелися в танець зелений, де ісить джерела, грає зірниця. Ось вона, мамо, біла криниця, в чистих джерела. Ви навіяли знову ж до родинного тепла, і я пам'ятаю, як вас приймали, коли ми робили тури по містах енергетиків, атомних станцій, містах супутників, і коли Анісімові заспівали пісню про батьків, то люди вставали, ви знаєте, не піднімаючи їх, тому що у нього гітара в руках, у неї мікрофон. І от пісня полилася, і народ став. І він слухав це як новий якийсь родинний гімн у нашій державі. Любі друзі, вас чекатиме зустріч з прекрасним композитором Олександром Злотником, який написав тисячі пісень, і дякуючи йому дійсно жива, жила і буде жити родина Назарія в репертуарі, в серці кожного українця. І те, що ви зараз почуєте, для мене це було б відкриттям. Я дійсно дякую за те, що нехай Іван з Богом спочиває, нехай він в Царстві Божому відчує тепло, благодать, яку він не доніс до людей. А Олександр нехай творить ще такі пісні, тому що без любові до батьків, любові до землі ми не посіємо. Мої батьки любов'ю осіянні живуть самі в містечку край ріки. Онуки в них, мав спогади весняні. Мої батьки, святі мої батьки, чому так мало часом пам'ятаєм, що немолимо котяться роки, коли в краї далекі відлітаєм, не забуваємо, ждуть на нас батьки. Мої батьки, мов голуби сивенькі, воркуючи очікують дітей. Не забувайте, діти, батька й неньки, що моляться за вас серед ночі. Най-на-най-на-на. Я думаю, що дійсно це хвилина та, яка... От скажіть, будь ласка, хто переді мною сидить? Щирі українці, які несуть пісню в наряд? Чи щирі французи? Чи щирі євреї? Чи щирі росіяни? Так ми народилися в Україні. Це живуть патріоти нашої землі. Ми ж українці. Вони щирі душею, вони щирі в пісні. І я хочу сказати, що коли я спілкуюся, інколи також в побутовому, так би мовити, спілкуванні спілкуюся мовою тих людей, які не знають щиро української мови. Чому? Тому що я боюся, що вони так споплюжать нашу мову. Якщо сьогодні заставити всіх росіян, там, вірменів, румунів, говорити українською мовою, то ми не знайдемо коріння нашої мови. Вона буде, любі друзі, споплюжена. І тому я кажу, краще давайте будемо спілкуватися мовою та, яка вам ближче до серця, але любити
землю України, як свою землю. Так, і от у нас в такій зустрічі трапилася перша розмова з Віктором, і вони кажуть: Мар'яне, нам дуже сподобався оцей пісня, написана Василем Іваницьким. І я думаю, що заперечень не буде в творчої групи, коли ми просто скажемо, що є у нас спільна, видимо, тайну, російськомовна пісня Гаденка і Анісімових на вірші Василя Іваницького, яка має просту таку назву «Глаз твоїх синєва». Куда-то в небо без меня летишь. Милая, ответь мне взглядом голубым, что с тобой случилось, стал ли мир другим? Глаз твоих синева говорила, говорила мне прощальные слова. Позабудем все, что было, как мне быть, позабыть. Те слова любви, признания мне тебя не любить, хуже нет наказания. Ты стояла молча, но совсем чужой, отвечал мне взгляд твой синий-синевой. И читал в глазах моих ты ответ простой, а разделю я на двоих счастье не с тобой. Глаз твоих синева говорила, говорила мне прощальные слова. Позабудем все, что было, как мне быть, позабыть. Те слова любви, признания мне тебя не любить, хуже нет наказания. Все мечты с собой. Знай, любовь бывает зла, только не со мной. Верю я и буду ждать много-много лет, что вернешься ты опять, скажешь мне привет. Глаз твоих синева говорила, говорила мне прощальные слова. Позабудем все, что было, как мне быть, позабыть. Те слова любви, признания мне тебя не любить, хуже нет наказания. Глаз твоих синева говорила, говорила мне прощальные слова. Позабудем все, что было, как мне быть, позабыть. Те слова любви, признания мне тебя не любить, хуже нет наказания. Очі в тебе неповторні, сині, джерельні. От я дивлюся, озера очі, таких не буває. Я думаю, що... Ти знаєш, я, до речі, женився на своїй дружині, на Олі, тільки, вірніше, через півгодини, як ми познайомилися, я запропоную стати жінкою моєю. Тому що я побачив її сині її очей. Я коли побачив це, сказав, що все, будь моєю дружиною. Але ви все-таки загадкові, тому що з Назарієм ви співали. Єдині в нашій державі, які співали тріо з Назарієм Ремчуком. А один раз я готувався до свого ювілейного концерту. Ми зібралися.
у Віктора вдома, після ремонту квартири. Сіли, поспівали, і якраз прийшли в гості також Орес Хома і Неса Братущик. І ми вирішили, чому в Швеції всі Абба, весь світ закоханий. Чому в Україні не може бути своєї Абба? І ми вирішили, що нову пісню заспіває тільки по-новому. Новий квартет. Квартет друзів, не ворогів, а друзів, тому що вороги разом на сцені в одній пісні не співають. Так і родився квартет. І не Сабратущик, Орест Хома. І пісня «Сльоза в Росії». Була весна, було тепло, і навкруги все цвіло, було кохання до півночі, де дві зорі, то твої очі. Було кохання до півночі, де дві зорі, то твої очі. Сльоза в росі, то ми з тобою, сльоза в росі, тобі журбою. Сльоза в росі, то мить розлуки, сльоза в росі, кохання звуки. Сльоза в росі, то мить розлуки, сльоза в росі, кохання звуки. Скажи чому, скажи мені, вже не повернуся ті дні, де цілував і дарував кохання ночі, де цілував ти мої очі і дарував кохання ночі. Сльоза в росі, то ми з тобою, сльоза в росі, тобі журбою. Сльоза в росі, то мить розлуки, сльоза в росі, кохання звуки. Сльоза в росі, то мить розлуки, сльоза в росі, кохання звуки. Кохання і надії, де залишились наші мрії. Сльозу кохання і надії, де залишились наші мрії. Сльоза в росі, сльоза в росі, то ми з тобою, то ми з тобою. Сльоза в росі, сльоза в росі, тобі журбою, тобі журбою. Сльоза в росі, то мить розлуки, сльоза в росі, кохання звуки. Сльоза в росі, то мить розлуки, сльоза в росі, кохання звуки. Давайте побажаємо цьому прекрасному родинному дуету, цьому прекрасному батькові і братові Віктору та прекрасній, чарівній, неповторній, такій мудрій-мудрій жінці Любі, аби вони соловейками летіли по всьому світу і разом своїми душами несли українську пісню, любов до України, до українського народу. І отримували завжди від всіх вас, любі глядачі, такий щирий, земний і небесний поклон. Щастя вам, любі
народні соловейки.